Мігрантська навала з Білорусі на литовських кордонах стає неконтрольовано і загрозливою. І ще й російські літаки з'явились у небі біля європейської країни. Литовський лідер Гітанас Науседа скликає термінову раду нацбезпеки і перекидає війська на рубежі на поміч прикордонникам. Що робити братній Литві і в таких умовах, і до чого, ймовірно, готуватися нам? Відповіді шукав Дмитро Мороз. На литовському кордоні з Білоруссю тривога. Ситуація вийшла з-під контролю. Литовський лідер Гітанас Науседа скликає на понеділок Раду нацбезпеки, щоб якось зарадити проблемі. Усе через мігрантську навалу, яку спровокував Мінськ. Тамтешні прикордонники затримують до 150 нелегалів на добу, що в десятки разів більше за попередні роки. І ще 2 липня Литва оголосила режим надзвичайної ситуації національного масштабу. Білоруський аналітик з Інституту майбутнього Ігор Тишкевич переконаний, надавши мігрантам зелений коридор, Лукашенко вирішує свої політичні проблеми. Це певний такий сигнал Литовської Республіки. З другого боку, це також створення додаткової кризової площадки, щоб на моменті вже початку консультації з Європейським Союзом щодо нової політики сусідства було, що обговорити, окрім білоруської політичної кризи. Нині Литва на всіх доступних майданчиках дає сигнал СОС. Сьогодні Гітанас Науседа навіть зустрівся з президенткою Греції Катериною Сакеларополу. Її країна також зіткнулася з цією проблемою, коли через Туреччину азійські громадяни кинулися в Європу. У Литві йдеться навіть про залучення армії до охорони її кордонів. Голова Європейської ради пообіцяв застосувати всі можливі механізми. Ми засуджуємо усі спроби через нелегальну міграцію здійснювати тиск на наших партнерів по ЄС. Литва може розраховувати на нашу цілковиту підтримку та солідарність через мобілізацію за допомогою механізму Frontex. У Європейському агентстві з охорони зовнішніх кордонів країн-членів ЄС Frontex пообіцяли, Литва не залишиться на самоті. Frontex посилює латвійські та литовські прикордонні загони, які працюють у напрямку Білорусі. Операція розпочинається з 10 офіцерів та патрульних машин. Найближчим часом їх буде більше. На допомогу литовцям частину своїх прикордонників направила і Естонія. Ну а поки Вільнюс бореться з нелегальною міграцією, в Україні натякають, що аналогічний тиск цілком реально може бути застосований агресивними сусідами. І щодо нашої країни, досвід мігрантської навали через Туреччину тепер через Білорусь до ЄС доводить. Це новітня зброя і працює вона доволі успішно. В Україні ми давно говоримо про те, що є поняття національної стійкості, national resilience, такі підхід, коли треба вивчати якраз не можливості противника стосовно проведення гібридних операцій чи військових операцій, а вивчати свої вразливості. Слабкий кордон Литви з Білоруссю і є та вразливість, говорить Самусь. Із понад 600 кілометрів литовсько-білоруського кордону технічно облаштовані менш ніж 320 кілометрів. І це проблема. Водночас тисячі кілометрів дірявого кордону між Україною та Росією з Білоруссю може стати для нас національною катастрофою. У Вільнюсі вже планують будувати стіну на кордоні. Ми ж свою так і не добудували. Дмитро Мороз, Андрій Романок, Спецкор 2+2.